вам трошки зеленого кольору успіху. Давайте подивимося, що вас приведе до цього успіху, або допоможе якось покращити свій стан, або, не знаю, просто якась підказка для покращення життя. Що допоможе? Спілкуйтеся з людьми, набирайтеся енергією, діліться ідеями, взаємодійте. Це вам дасть нову енергію, нові ідеї і поштовх до змін. Вчіться продовжувати працювати, незважаючи на те, що результат приходить не тоді, коли ви очікуєте. Збирайте нову інформацію, нові знання, пробуйте по-новому організовувати процес. Можливо, хтось навпаки може вже навчати когось, або ж дійсно якесь додаткове навчання потрібно. Збір інформації і збір інформації щодо себе також. Там сильні сторони свої вивчайте, слабкі сторони. Все, що може вам допомогти втілити свій потенціал.